Слава Україні! Героям слава! Коротше, сьогодні ми будемо з вами малювати, коротше, перемогу українців. Ну, українську перемогу, як це сказати, перемогу? Ну, що нашу перемогу? Коротше, перемогу України. Буду малювати перемогу України, солдатів, які перемогли росіянів. Я буду малювати солдатів, що, знаєте, ми за вас, ми вас підтримуємо, ви переможете. Тому зараз я буду малювати солдатів. Але не забуваємо про коментарі. Прокоментував Міша Коляденко. Здається, правильно прочитав твій нікнейм, бо тому що дрібний шрифт не бачу. Пише, молодець, що ти підтримуєш Україну в такі важкі часи. Дякую, Міша. Я думаю, не я один підтримую. Вся Україна підтримує, але поки що не закінчиться ця війна. Все одно купа стріляють. Ну, надіюся, закінчиться. Добре, давайте малювати. У нас не так багато часу. Коротше, ось у нас мольберт. Пам'ятаєте ви всі ті часи? Коротше, коли я малював, пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Ой. І це ви теж пам'ятаєте. Коротше, тут є одна мінус. Я забув, що це треба на штатив малювати. Ага, то це у вас так треба поставити, так? Не біда, можна тоді, бо я просто не знаю, можна ось так. Просто я не знаю, чи видно буде. Ось так, все рівно не видно. Все, тоді ставимо на штатив у вас, народ. Чекайте. Коротше, є проблемка, на штатив я у вас не поставлю, бо ви знаєте, зараз збережеться зйомка. Коротше, ставлю вас ось так. Саме найнижче, але вас буде зато видно. Ну, коротше, ось так я приблизно вже знаю. І будемо малювати. У нас не так багато часу, давайте малювати. Так, олівець. Так. У нас 20 хвилин. Я не знаю, чи успію красками. Якщо я не успію красками, буде завтра, так. Тому давайте малювати. Коротше, сідаю з цього боку. Перше була у мене тьорка з телефоном. Оцим. Не міг зберегти картинку, розумієте? Зберіг, а воно вийшло, розумієте? Немножко. Трішки знервувався. Коротше, добре, давайте малювати. Добре, малюємо, значить, так. Я малюю перемогу, що війна закінчилась, добре. Так. Я не знаю, як це вам буде видно. Так, давайте інше зображення, так. Ага. Мені подобаються їхні ці каски, такі непогані. Круглі такі, прикольні. Але це їх захищає зато. Так, добре, тут у нас є, значить, так. Похоже на грибок, але це не грибок, це каска. Так, тут іде у нас ось така ж, ну не шляпочка, а каска там. Так. Так, я тому сьогодні спеціально не йшов в магазин, ніякі реакції, та, не купував, щоб намалювати солдатів, показати цим відео, що я вас, солдати, підтримую, ви переможете. Тому я малюю вас сьогодні. Так, тут бачу, він у масці, ну не маска, це така, що закриває лице, та, ось так це закрито. Я зараз намалюю, що тут солдати наші, а тут мертві росіяни, що ми всіх постріляли. Коротше, ми перемогли, так. І вони вже мертві, так. Так. Я не знаю, вам там видно? Так, ось так. Я кажу, якщо я не встигну, буде уже завтра зафарбовуватися, але думаю, що встигну. Так, коротше, тут іде якось тако. Я не знаю, чи встигну, подивимося. А, треба мені час бачити. Може телевізор включити? Але ні. Я буду дивитися, орієнтуватися по часу. Коротше, тут у нього йде така захисна штучка. Так, значить, тут очі. А ну, як вам? Видно очі? Ну, здається, видно.
Коротше, отже, я хотів, треба було, знаєте, подумати спочатку і перед зйомкою зразу вас на штатив. А коли ти вже почав зйомку, ставиш на штатив, відео по любе може перерватися і доведеться мені що правильно? Ставити одну частину відео, другу частину відео, монтаж і монтувати. Я не хочу монтувати, хочу зразу все зняти і викласти на канал. Добре, тому такі справи. Так, тут око. Так. Тут іде ніс. Так, тут брови. Такі, знаєте, зразу видно по погляду, що втомлений солдат, що вже так настрілявся, так всіх переміг, що вже втомлений. Так, далі. Так. Що там далі? Пістолет. Зброя, коротше. Так, тут у нього зброя. Я скачав, коротше, з Google картинок ці зображення, але, ви зрозуміли, зараз щось я своє добавлю. Але добре було би я за сьогодні устигну, пальці у мене не виходять. Би я встигнув замалювати, але я не знаю, у нас з часом так мало. Я мав почати у рівну 12, а тут загубив карту пам'яті від телефона, бо тому що я кинув телефоном, телефон розпався, карта пам'яті загубилася. Шукав, знайшов, знаєте, де була карта пам'яті? У тумбочці. В тумбочці, недобре. В тумбочці там, де одяг. І я знайшов карту пам'яті, але потратив час. Треба було, напевно, відкласти карту пам'яті. Але вже я не відклав. Добре, зброя. Так. Так. Я думаю, що ми намалюватися з вами точно встигнемо. Так. Це зброя, якщо що. Так. Зброя. Значить, тримає зброю. Олівець, щось з тобою не так. З ним завжди щось не так. Так, завжди. Зброя. Так. Напишіть в коментарях, що краще, дивитися, як я малюю, чи дивитися, як я їм. Якщо я бачу, в більшості коментарів писали, що я чапкаю, тоді, коли я набрав цей 4000 переглядів на тому відео на хлібці рисові, писали, що я чапкаю. Некультурно їм, а так ви чуєте звуки олівця. Я думаю, може краще малювати, та. Може будемо з вами щось цікаве малювати, якусь природу на відео, але треба на це все час, розумієте? Я за ці хвилини тільки поїсти успіваю, за ці 30 хвилин, але я мушу сьогодні намалювати, тому такі справи. Так, чекайте, бо тут... Ага, я за це забув, за ці вірьовочки. Шнурівочки, добре, шнурівочки ми забираємо. Чекайте, як їх забрати? Зараз, секунду. Як ці шнурівочки забрати? Ось так. Їх треба повністю забрати. Ось так, все. Заважати не буде. Або буде. Далі. Так. Рука іде. Ага, тут другою рукою. Ой, щось з рукою не так. Добре, що в мене є стирачка. А, почекайте. Секунду, якщо рука одна тут, друга рука хай буде, буде так. Тримати. Це такий, грубо така, одяг такий. Раз. Щось там знову мішає. Раз. Два. Щось реально там мішає? Ага, поняв. Коротше, деревина тріснула. Цей матеріал тріснув, так. 3, 4, 5. Так. Мені подобається оця штучка. Давайте ще подивимося. Та що з тобою не так? Коротше, ось так лице йде, так. Добре. Що?
Коротше, треба обернути фотографію. Ось так краще. Тут рука тримаємо. Ось так і буде. Ось так. Значить, це ми витираємо. Трошки неправильно вийшло. Зараз все владимо, так. Налагодимо. Так. Не знаю, хтю сьогодні фарбами, але так зрозумів, що буде одна частина малювання олівцем, друга буде фарбами. Так, тут у нього багато значить знаряддя. Це все. Давайте буду на коліна, щоб вам було добре видно, я не знаю, чому буде добре видно. Так, тут у нього ці зброя, там карманчики для зброї, так. Там. Так, треба було мені з Гугла і малювати, але я вже скачав фотографію, то вже. Так, тут трошки. Тут, напевно, теж кишеньки ті дамо. Хоча тут уже, а ну зараз подивимося. Та що за... Значить, тут дамо. Значить, тут поставимо прапор. Український, що український солдат. Дамо знати, що це український солдат. Так, прапор. Ось так. Ну що ж. Так, ага, що нам ще треба було танки малювати? Мені ще треба було танки малювати? Ну, я не розумію. А, ще танки треба було намалювати. Ого, у нас не так багато часу. Коротше, давайте танки намалюю по голові, бо тому що у нас лишається всього 10 хвилин. Я, як завжди, вчасно починаю зйомку. Коротше, мені треба було цілу 12-ту годину дати вам, щоб ви побачили. Що я хочу сказати, що я вже заробив. Дивіться, я намалюю про... Давайте без танків обійдемося. Значить, ми просто намалюємо... Прапор? А, ні, все-таки тут у вас щось намалює. Так, добре. Ось тут. Значить, прапор. Головне прапор показати. Значить, я малюю звідси. Ну, бачите? А, ви не бачите? Ось так, ви бачите? Ось, бачите? Все, тепер ви бачите. Україна, так. Я затулив вам... Так, коротше, маєр, ну, коротше, тако прапор собі на вітер, ну, вітер, так. А танки, нам треба головне показати, що, значить, тут танок буде. Давайте приблизно щось зобразимо, що танок. Зобразимо, так. А, хочете, добре, можу зобразити, що це танок. Треба було б мені розрахувати час. Якщо б я знав, що я не встиг, я б сьогодні пою на відео, але ні. Я просто хотів показати, що я підтримую солдатів і малюю. Але бачите, щось не встигаю. Коротше, добре, танок я зобразив. Добре, все-таки вийде один. Один солдат вийде. Добре, один солдат. І малюємо зразу перемогу. Так, перемогу, значить. Ну, теж похоже, малюємо як це, тільки буде похоже. Значить, тако. Все-таки я сяду, не можу тако присідки. Що це таке? Я не розумію. Це не смішно, але я мав показати вам. Давайте переробляємо, це щось не то. Може, як... Треба було мені перемалювати... Ну, коротше, мав... Коротше, що вони лежать, треба зрозуміти. Зараз.
Я, коротше, коли буду фарбами це малювати, намалюємо, що вони. Що вони цей. Що вони від Росії і вони лежать. Кровом намалюємо там. Тоже то саме намалюємо. Значить, кров, так? Тут буде кров. Що ж? Добре, полягали, добре. Не знаю, що я це вам казав, але ці, що здалися в полон російські, то їх пожаліли, і там деякі наші українці надали медичну допомогу, які наші, слухайте, добрі. По ідеї, навіть ті, що здалися, треба було їх та-та-та-та розстріляти. Але чогось, ну, ми настільки добрі, що навіть деяких ті, що здалися в полон, жаліємо. Бачите, настільки ми ще й сильні, добрі українці. Так, добре. Тут, так, я хотів зобразити, що вони, так, ну не знаю, я просто сьогодні вирішив, хотів помалювати, розумієте? Коротше, так. Ну, я думаю, це похоже на те, що вони вже мертві. Я думаю, це похоже. У нас не так багато часу, добре. Я би це, знаєте, але я мушу вам показати, як я малюю. Давайте так, поставимо паузу, я це зараз поправлю, добре, і ви вже побачите результат, добре, бо тому що, ну не знаю, чи поки що ще ні, давайте ще, добре, так. Ніякої музики, добре. Я просто хотів показати, що я хотів показати. Ага, хотів намалювати ще небо, що засвітилось нам сонце. Значить, хмари. Значить, засвітило нам сонце, так? Раз, два. А, знаєте, в дитинстві, як я малював, сонце я не малював ціле, а малював тільки з боку, такий кружечок, і що йдуть проміння. Так, хай буде. Давайте ще. Що би ще? Ну, я думаю... Тут прапор. Треба більше прапора показати нам. Давайте ще покажемо. Ось тут прапор намалюємо. Ну, ось так буде прапор, коротше. Ну, добре, давайте ще тут намалюємо, що мертві вони. Мертвяки, так. Ага, тут тако треба було, так. Тако. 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 Ага, значить, ось тако. Ось тако лежить. Я не знаю, чи ви бачите. А, я знову забуваюся. Ось тако лежуть вони. Значить, тако лежуть. Тримають в руці теж гармату. Зброю. Так. Як то воно малюється? Ось тако. Ось тако. Ось тако малюємо. Добре. Тако лежить. Жаль, що ми не встигнемо вже з вами замалювати це. Я думаю, зразу все намалюю, зразу все замалюю. Але так не виходить, тому що... То значить довше зробимо. Тому що я не уклався в час, розумієте? Тому завтра вже чекайте
замалюємо. Завтра ми вже це з вами замалюємо. Думаю, пишіть, чекайте, не чекайте. Значить, корову зобразимо, що вони... Ну, я не знаю, чи це видно, що це кров, але... Думаю, що видно, так. Тож зобразимо ті самі штучки на мошу українців, що в росіян. Оці армійські костюми. Так. Ну, в принципі, скільки в нас там ще лишається, пару хвилин, та... Коротше, крові буде багато, так. Так, і тут ще намалюємо, так, теж. Значить, один солдат виходить, герой, там треба було пару намалювати. Але просто тут уже не намалюю, щоб видно було цих трупаків, так. Тому, значить, буде поки що, я малюю одного солдата нашого, а ті всі, що вже, що він переміг. Там десь заховані наші, коротше, так. Можна намалювати... А, тут можна намалювати наших. Ну, це ми намалюємо вже пізніше. Коротше, дивіться, що в нас вийшлося. Тепер вам з близості. Так, ось так виглядає наш солдат. Український прапор. Так, танок. І ці, що він постріляв. Зараз тут ось треба наших намалювати. Добре, ще лишається пару... Скільки в нас там лишається? Ого, не так багато часу. Коротше, друзі, давайте я швиденько це все... На швиденько олівцем раз-два і все. Раз-два, не знаю, чи раз-два, чи три-два. Так, коротше, тут буде це, що ще, так, значить, лежить. Лежить, так. Лежить, коротше, так, очі закриті. Це все, це буде чорне, так, а тут наші стоять. Так, з ночі. Пишіть, чи цікаво вам було це відео в коментарях. Дайте знати, чи було вам воно цікаве. Ну, старався для вас щось таке, знаєте, щось таке патріотичне, так, щось записати таке, аби було вам цікаве, коротше. Тут наші стоять, коротше. Українці. Українські солдати. Я думав, не думаю. Так. Так, тут наші. Тут будуть, коротше, наші. Не забудемо у наступного разу намалювати. Скільки у нас? Ага, 2 хвилини лишається. Добре, давайте лише легенько їх зобразимо тут. Так. Я думав, знаєте, щось малювати там по малюванню. Так, щось малювати, коротше, так. Щоб було щось цікаве. Трохи реакції, трохи малювання. Тому пишіть, як вам там. Так. Не знаю, щось не дуже виходить, друга рука. Але вийде, вийде. Обов'язково вийде. Ну і тут ще щось він кривий, добре. Тут ще один. Також зобразимо, намалюємо. Останній взагалі не получився. Так. Так, знову Чого я кажу пістолет на автомат? Це зброя. Пістолет. Просто пістолет в мене іграшковий. І там я кажу пістолет. А то не пістолет, а зброя, коротше. Ну, ще якось називають. Знаєте, пишемо. Цей буде вищий за них. Коротше, що, все, так? Будемо зараз починати. Коротше, давайте на цьому все закінчимо. Завтра вас чекає розмальовка цього. Якщо вам сподобалася ця картина, коротше, перемога України. Пишіть, як вона вам в коментарях. І завтра ми розмалюємо це діло, сьогодні не встигну. Ще хочу вам наостанок показати, що у нас 3 березня сніг падає, бачите? Падає метех. Та у лютому цілого не було, а тепер проснулися. Погода проснулася, дала сніг. Коротше, на цьому все. Якщо сподобалося моє малювання, ставимо лайки, підписуємось на канал.
Скоро 2000, поможіть набрати. Все, дякую за перегляд. До завтра. Завтра розмальовуємо. Пока.